На Почтовой площади состоялась акция в поддержку Олега Сенцова и Александра Кольченко. Год назад военный суд Ростова-на-Дону приговорил их к 20 и 10 годам лишения свободы якобы за терроризм. Сейчас они отбывают срок в колониях строгого режима. Участники киевской акции держали в руках фотографии тех, кто причастен к преследованию крымчан. Среди них президент России Владимир Путин, глава ФСБ Александр Бортников, подконтрольный России прокурор Крыма Наталья Поклонская, судьи Северокавказского окружного воєнного суда, слідователі і прокурори по ділу. Це було рівно рік тому. Кричущий, несправедливий, страшний вирок, до якого поставилися як передусім до сигналу про залякування усіх, хто не згоден з теперішньою політикою Кремля на українській території. Ми хотіли нагадати сьогодні про події, які були рік тому, про те, що відбувається з Олегом Олександром зараз, попросити людей, щоб вони продовжували писати нашим хлопцям, нашим в'язням, щоб слідкували за тими, хто підданий репресіям зараз в Криму.